Це тротуар по вулиці Покровська у Житомирі, де щодня проходять сотні людей. Тут на ділянці 50 метрів один від одного утворилися два урвища. Глибина одного із них майже 90 сантиметрів. Житомирянка Вікторія Одовенко щодня проходить тут із сином Левом. Коли йдуть повз урвище, Вікторія забігає наперед, щоб син не провалився в яму. Ми тут часто гуляємо, так тут небезпечно, так можна травмуватися, це страшно, там багато води. Кажемо, щоб не впав туди, бо там небезпечно. Я так сюди йду, і йому кажу, щоб він сюди їхав. Це проблема, тому що я знаю, що тут річка підземна тече, і після дощу завжди тут вода стоїть. Прохожу з острахом, тому що будь-якої миті після дощу може провалитись. В темряві можна оступитися і впасти. Ширина тротуару там, де немає ям, трохи більше 2 метрів. А ось ми можемо побачити далі, ось тут, де огороджена конструкція, і де тротуар починає провалюватися. Людині для того, щоб пройти, лишається 1,5 метри. Довжина цього урвища 4,5 метри, ширина майже 50 сантиметрів. Станом на 18 серпня на місце, де утворилися урвища, виїжджали аварійні бригади, розповів заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. Визначено, що під час будівництва ще фундаменту будівельних робіт, які поруч багатоповерхівки, не засипана була, не знаю, можливо, ще гідроізоляція не зроблена, або ще якісь будівельні роботи будуть проводитися біля фундаменту. Під час зливи наповнилось воно водою, і зараз частина тротуару нашого обвалилась. Ну, в будь-якому випадку його треба підсипати і відновлювати, да, для того, що, оскільки ми бачимо, там є і загорожа будівельна, і у них карта порушення благоустрою відкрита. Я говорю, найближчим часом, в принципі, всі служби повинні визначитися і зробити все для того, щоб уникнути подальшого провалу. У нас ще немає власника цієї забудови, немає підрядника, поки хто там забудовує. Найближчим часом визначимо і приймемо якісь міри, ми вас сповістимо. Сергій Косюченко, Ігор Грач, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.